Договір про користування монастирем закінчився, але черниці не виселяються. У Кременці судитимуться з УПЦ МП. Воюємо, щоб молодь відбудувала державу, каже доброволець Роман Безкостий. Він поїхав на війну в 2016-му, коли мав 21 рік. Тернопільська школярка Олександра Черевата – срібна призерка чемпіонату Європи з боксу. Дівчина розповіла Суспільному, як їй це вдалося. Поліція та представники комісії з передачі майна зібралися біля входу до Богоявленського монастиря у Кременці. Ці фото опублікували на фейсбук-сторінці Вінницької єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Монастир розміщений на території пам'ятки архітектури, яка належить Кременецько-Почаївському державному історико-архітектурному заповіднику. Як повідомив директор заповідника Вадим Микулич, договір оренди закінчився 3 вересня цього року. Зараз ми біля входу до Богоявленського монастиря, поліції тут уже немає, і ми спробуємо зайти та отримати коментарі. До нас підходить чоловік у рясі, що назвався прихожанином. Він показує заяву від настоятельки монастиря, адресовану директору Кременецько-Почаївського заповідника. У ній вона просить не виселяти монахинь зі споруди монастиря. На камеру говорити чоловік відмовляється. То скажіть два слова нам на камеру, будь ласка. Запитуємо одну з монахинь, чи надасть нам хтось коментар. Треба вам до начальства, ну, ще людей звернутися до ігумені. Нам показують на одну з черниць, та вона заперечує, що є настоятелькою. Скажіть, будь ласка, чи можна отримати коментар з приводу ситуації, що склалася? Ми хочемо з'ясувати, що... Простіть, сестрам не можна говорити, давайте. В них нема благословення. А не провокуйте, хай буде все добре. Ми не провокуємо, ми хочемо з'ясувати, ми теж на стороні правди. Ну, ми теж. Будь ласка, ну, а ви дуже. Так, ми прихожанки. Прийшли помолитися, відстояти право відвідувати релігійні богослужіння. Я ходжу дуже багато років до церкви, і московського патріархату я тут не бачу. У нас всі батюшки, всі місцеві. Але підпорядковуються Росії? Ні, не підпорядковуються, повірте, ні. Чоловік, що назвався рабом Божим, на запитання, чому тут вранці була поліція, відповідає. Монастир молиться, служба звершується, акафісти читаються. Ось люди, паломники приходять, монастир живе своїм життям. Як розповіла місцева жителька Наталія Гачкевич, при вході до монастиря у неї хотіли перевірити документи. Сьогодні зранку пів-8 мене зупинила поліція наша, звісно, де спиталися мене папери, документи. Я сказала, що я мешканця Кременця, і я не ношу з собою папери, коли йду до храму Господнього. Вони дуже чемно попросили мене назвати своє прізвище, рік народження. Ну, я, звісно, все назвала і прийшла сюди, була на богослужінні. Ну, я так міркую собі, що на сьогоднішній день то є захват храму. За словами директора Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника Вадима Микулича, нового договору на користування пам'яткою не укладали. Нової угоди ніякої немає, не підписано. А відповідно до цього, сьогодні мала б відбутися передача майна з безоплатного користування. Комісія заповідника о 10-й годині розпочала свою роботу, однак Як такої передачі не відбулося, оскільки представники монастиря відмовилися передавати майно. Про це комісія склала відповідний акт, листи до правоохоронних органів. За словами Вадима Микулича, ситуацію вирішуватимуть у суді. Лілія Лобур, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопільщина. Так знищують окупантів на Бахмутському напрямку бійці 2-го стрілецького батальйону імені Тараса Бабанича. Керує батареєю артилерії доброволець Роман Безкостий з Тернопільщини. Каже, вперше поїхав на війну в 2016 році. Тоді йому був 21 рік. Не було авіації, не було керованих ракет, не було такої кількості артилерії, яка кожен твій рух старається перетворити в твою смерть. Було набагато менше інтенсивність бойових дій, а ця фаза війни, вона вже така, от як ми бачили в фільмах про війну дружство, війну, це от зараз така, саме оця частина, коли ми вже ведемо контрнаступ, коли ми ворога відкинули від наших міст, ми вже прийшли в таку позиційну війну, там де кров, болото,
залізо, чоловіча хоробрість і таких багато моментів характер вже, коли б'ються за кожну посадку. 24 лютого добровольці, серед яких був і Роман, вирушали на війну з дому ветерана, який створив правий сектор. Тут, каже, знали, що повномасштабне вторгнення Росії буде і готувалися до нього ще з 2021 року. Четверта ночі дзвінком мені розбудили вставати, війна, я зібрав речі, ми приїхали сюди. І пам'ятаю, що у нас було завдання всіх сімей наших побратимів, які там зараз окуповані території, треба привезти сюди. І ми їздили. В принципі, ми спрацювали як годинник. Тобто тут вже все було готово, ну, машини заправлені, і в 16 годині 24 числа ми вже виїхали на Київ. У перші дні війни на Київщині виявляли коригувальників вогню, розповідає військовий. Потім Романа направили на Ізюмський напрямок, а тоді на Бахмутський, де воюють і зараз. До Тернополя чоловік приїхав на декілька днів. Тут освідчився своїй дівчині. Я казав, що після війни, бо тяжко будувати стосунки під час війни. І в моєму розумінні, що якщо, не дай Бог, би я загинув, легше відпустити просто хлопця, ніж там нареченого. Але війна затягується. Роман Безкостий каже, Україну має будувати молодь. З молоддю потрібно працювати з тим розумінням, що вони мають стати будівельниками тої держави, яку ми зараз обороняємо. Бо дуже багато моїх побратимів, які були людьми з великої букви, вони вже загинули. Багато моїх побратимів, вони зараз воюють. А молодь має використати той час, який ми зараз їм даємо, для того, щоб підготуватися до творення тої держави, яку ми зараз захищаємо, в кращому вигляді. І щоб це було гідно тих тисяч смертей, скалічених життів людей, які зараз воюють за свою державу. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Марічка з Тернопільщини готує для військових на передовій. Розповідає, до повномасштабного вторгнення Росії вона 10 років викладала у Тернопільському вищому професійному училищі ресторанного сервісу і торгівлі. Сказати чесно, дуже хотіла зразу йти в Збройні Сили України, але так як в мене є мій син маленький вдома, я спочатку його настроїла, так само маму свою настроїла, що я хотіла йти. Марічка каже, добровільно приєдналася до Збройних сил України. На щодень у нас меню формує діловод. Він його наперед затверджує у нас в начальника продовольчої служби. І відповідно, ми вже маємо меню розкладку на наступний тиждень. Салати у нас теж є, перші страви обов'язково на обід. Молочні страви, м'ясні страви. Жінка розповідає, працює разом із напарницею. З 8 до 9 години у бійців сніданок, о 13-й – обід. На сніданок, відповідно, це йде каша, так само йде м'ясо. Можуть бути так само входити або сертельки, або якісь консерви. Сьогодні в нас на обід борщ червоний, макарони на другий і м'ясо тушене по-домашньому. Вечері можуть бути так само або чинахи, або каша, відповідно, або картопля. У нас на столі, відповідно, цілий день є соки, є печиво, є булочки, вафлі. Постачання є в Збройних силах досить хороше. Я думаю, що його повністю вистачає, кажу хлопцям. Хлопці задоволені, є так само і йогурти привозять, і кефір, і молоко. Тут не можна сказати, кажу, що це. Тут всі довольні. Марічка розповідає, також інколи військовослужбовці кажуть їй, що приготувати. От коли вони поїдять, приходять, кажуть, дійсно дуже дякуємо, дуже смачно. Каже, дехто навіть каже, навіть смачніше, як вдома. Каже, навіть жінка так не готує, як приїжджає з відпустки. Але кажуть, ми цього, звичайно, не кажемо, бо вони обідяться. Інші переказують, ой, що у вас сьогодні смачного. Хлопці казали, що там такий борщ взагалі, каже, безподобний. Чи так само, чи солянка, чи інша страва. І дійсно, і ти тоді відчуваєш, що ти дійсно тут потрібна, і ти на своєму місці. Кажу, для мене це дійсно задоволення, я дуже рада. Анастасія Кисіль, Наталія Бунчук, Ірина Моргун, Людмила Пиріг, Суспільне новини, Тернопіль. Це кадри фінального поєдинку Чемпіонату Європи з боксу серед школярок у словенському місті Марибор. Тут тернопільська спортсменка Олександра Черевата, вона у синьо-жовтій формі, боксує з суперницею з Великої Британії у ваговій категорії 38 кілограмів. За підсумками трьох раундів судді вирішили віддати перемогу суперниці Олександри. Про цей бій Олександра каже. Я відпрацювала три раунди по півтора хвилини.
повністю весь поєдинок, працювала першим номером, постійно атакувала. Щоб потрапити до фіналу у своїй ваговій категорії 38 кілограмів, Олександра Черевата перемогла суперниць з Румунії та Болгарії. В моїй ваговій було четверо суперниць, я була п'ята в своїй ваговій. В загальному у нас було п'ятеро чоловік. Перший мій поєдинок – це був з румункою. Вона була нижча за мене. Було набагато легше працювати. Закінчила свій перший поєдинок достроково в першому раунді. Не знаю, там за секунд 40, напевно. Другий мій поєдинок – це був з болгаркою. Вона була трошки вища за румунку, але нижча за мене. Також було легше. Закінчила я знову ж дострочно в першому раунді. Олександра Черевата показує срібну медаль з чемпіонату Європи. Звісно, що хотілося краще, звісно, що хотілося тільки золота, але, можливо, воно й на краще. Знаєте, я кажу, що стається, то стається на краще. Тому на наступний рік я обіцяю, що привезу в Тернопіль тільки золото. Готує до змагань Олександру Черевату тренер з боксу Володимир Шнуровський. Каже, допоки спортсменка відновлюється після чемпіонату Європи, складає для неї плани на рік. Зараз ми плануємо в кінці жовтня в Ужгороді, планується перехідний чемпіонат України. Тобто заходить 9-й рік йде до юніорів, а заходить до нас 11-й рік. І тут ми, напевно, що думаю, буде міняти вагову категорію. Я думаю, що Саша буде переходити в 40 кілограм. Звичайно, будемо старатися поїхати, побуксувати, подивитися. Нагадаю, у червні цього року Олександра Черевата стала чемпіонкою України з боксу у своїй ваговій категорії. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Матч тернопільської Ниви проти агробізнесу із Волочиська відбувся в Тернополі. Гра відбулася під час шостого туру першої ліги групи А. Матч закінчився нічиєю. Обидві команди не забили жодного гола у ворота суперника, каже головний тренер агробізнесу Олександр Чижевський. Перші хвилини першого тайму зрозуміло, що перевага була Ниви Тернополі. Десь вони все швидше робили. Але ми десь очікували, що з перших хвилин Нива побіжить, агресивно буде грати і просили надійно зіграти ззаді. Десь той тиск витримали, тому що мали проблеми в лінії захисту. І поступово почали брати ігру під свій контроль. Я думаю, другий тайм. Я рахую, що ми повністю по ігрі переіграли Ниву Тернопіль. Можливо, там не створили якихось стопроцентних моментів, але в плані контролю м'яча, в плані ведення ігри мені сподобався другий тайм і виконання своєї команди. Головний тренер Ниви Василь Малик розповідає, другий тайм у його команди вийшов невдалим. Перший тайм хороший був в нашому виконанні. Домінували, створювали моменти, досить агресивно грали на атаку. Створили декілька моментів. Андрій Бей мав два моменти, Андрій Різник мав момент. Не зуміли завершити. А другий тайм, не знаю, чи в прориві самозаспокоєння прийшло, чи... Другий тайм у нас зовсім не вийшло. Дуже довго ми починали. Важко виходили з оборони в атаку. Ну і відповідно вже там продовження як такого не було. Ну і плюс в агробізнеса якісні заміни. І вони ігру підсилили. А у нас не вийшло підсилити гру. Тому, напевно, і такий результат. Капітан команди «Агробізнес» Андрій Попович каже, хоч гола й не забили, грою задоволений. В обороні молодці, що защита, що там полузащита, що вся команда, яка обороняється, допомагає друг другу, всі молодці. Да, не забиваємо, але сам факт, що моменти є. Просто нема забитого голу, штанга, потім незарахований гол. Ну, ці ж моменти є. Не так, щоб у нас не було моментів, а ми якось думаємо, а як забити. А ми ж маємо моменти, просто не забуваємо. Нічого тут таке. Сам факт, що все робимо правильно. Це плюс. Це був останній матч шостого туру першої ліги А. Наступну гру тернопільська Нива проведе вже в сьомому турі 10 вересня проти футбольного клубу «Поділля» з Хмельницького. Максим Сказків, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.